Нову радість заспівали за кордоном. Зокрема, в Лондоні почали колядувати ще перед Різдвом. Кажуть, це у них щорічна традиція. Цього разу нова радість зібрала 30 представників української діаспори. Більшість із них – молодь з української скаутської організації «Пласт». Окрім того, відому колядку заспівали і у Відні, і у польському «Прошовіце», і у німецькому «Карлсруе». Саме так масштабно відбувся цього року вертеп-фест-флешмоб, який започаткували у Харкові 3 роки тому. Нині колядка лунала у 60 українських містах. Як все відбувалося? Дивіться далі. У центрі Харкова учасники вертеп-фесту пригощаються польовою кашею та чаєм. Ці діти приїхали із Попасної Луганської області. Кажуть, колядують і вдома. Ми вечором збираємося, самі близькі люди, ходимо, колядуємо, поздравляємо людей, приносимо в город хороше настроєння. Просто на вулиці діти й дорослі роблять куттю. На 2 дні Харків поринає в атмосферу чарівності. І більше ніж 1000 учасників, майже 100 колективів, 60 локацій подарують харків'янам гарні пісні, надихнуть традиціями, а також гарними побажаннями на весь 2019 рік. У супроводі оркестру колона учасників рушила головною вулицею міста. А на площі Свободи 1000 вертепників разом із харків'янами заспівали. У Запоріжжі люди прийшли до головної ялинки на центральній площі міста, аби сповістити про нову радість. Ті, хто не знав слів, отримали шпаргалку. Ти вперше тут, ну я вивчу обов'язково, бо це ж така радість, така, це ж, я пишаюся цим, що в нас у Запоріжжі оце таке почалося. Близько сотні миколаївців від дітей до пенсіонерів долучились до флешмобу. Відому на весь світ колядку у серці міста виконав професійний хор. З ним заспівали і численні перехожі. Для мене це особливий праздник, тому що от іменно, от ми зібрались для того, не просто так ми сьогодні зібрались, ми зібрались, щоб об'єднити нашу країну. От іменно ця колядка повинна нас об'єднити всіх. От іменно в той момент, коли у нас в країні неполадки, війна. У Кропивницькому колядували майже 500 дітей. Учні 5 музичних шкіл та з 10 вокальних гуртків міста заспівали і передали вітання всій Україні. Від самого ранку колядують і в Ужгороді. На Народній площі розгорнули наметове містечко. Людей частують гарячим чаєм і глінтвейном. Зі сцени біля ялинки пролунала нова радість на закарпатський лад. Містяни навіть пустилися в танок. 5 країн світу під'єднувалися до цієї акції, виконували одну і ту саму колядку, але на інші, на різні мотиви. Кожний свій мотив. Нам ближче до душі був наш закарпатський варіант. Андрій Кравець, Світлана Шикера, Сергій Бордюжа, Марина Михайловська, Мар'яна Мартин, Олена Бринза, Юрій Ковальов, Сергій Баранюк. Подробиці телеканал «Інтер».